Хмельничанка Олена Храпко-Легкун розписує скляну вазу. Каже, окрім створення малюнків на склі, займається розписом тканини. Олена зізнається, малює для душі. Мені дуже сподобалась така чарівна ніч, казкова, і захотілося щось таке намалювати. Для мами от подарувала їй. Для розпису використовую різного кольору та форми пляшки, вази, кольоровий і прозорий посуд – глечики. Спочатку наносимо малюнок спеціальним олівцем по склу, композицію, а потім приступаємо вже до розпису контурами чи фарбами. Використовую акрилові або контури для скла, універсальні контури. З дитинства Олена мріяла стати художницею. Я завжди малювала, і ще з садочка. На випуску я також сказала до художникам, коли питали діток. І так в школі мене помітила чомусь вчителька і порадила. Я відвідувала художню школу, закінчила нашу Хмельницьку. І так, потім пробувала поступати. Хотілося мені два рази, але я не поступила, завалила екзамени по диктанту. І так прийшлося йти в іншу професію, але займаюся для душі, таке моє хобі. Окрім скла і посуду розписує Олена і парасольки. Моя найперша і найулюбленіша парасолька. Це дуже мені хотілося свою квартиру, свою хату, щось так мені ці будиночки, ціла вулиця. І так пішов з парасольки. Прикрасила малюнками парасольку Олена 6 років тому. Каже, користується нею у дощ, фарби витримують негоду. Іншій розмальованій парасольці 5 років. Малювала цю парасолю для дочки спеціально, щоб там щось було таке ніжне. Підбирала такі весняні квіти. Окрім скла та парасольок, розфарбувала Олена і частину огорожі дитячого майданчику біля власного будинку. Вінні-Пух, коник, Пепа, совенятко і поросятко, машинка. Так, коли будувався будинок, здавався, заселились, голова СББ організував сусідів, хто хотів, хто мав бажання. То ми всі от малювали, хто що міг, мультяшки для наших діток. Батькам приємно, що діти зайняті, можуть на щось глянути, гарне пізнати своїх мультяшних героїв. Мрія Олена розмалювати кімнату у дитсадку. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.